Ранок на Сіверцентрі продовжується, і сьогодні в нашій студії людина, голос якої ви, напевно, чули і не один раз в нашому тролейбусі, але навряд чи бачили, тож давайте познайомимося з ним. Це Андрій Соколов. Доброго ранку! Доброго ранку, друзі! Доброго Варвари, ранку, облиски! Ну що ж, ми чули твій голос в тролейбусі. Молодець! Дякую! Всі вулиці знаєш. Всі зупинки знають. Нові вулиці знаю тепер, перейменовані, декомунізовані. Єдина людина, хто знає всі перейменовані вулиці. Окрім, навіть Google не знає. Окрім таксиста Мехеда, того знаменитого. Так. Добре, розкажи нам, був чи кастинг на сам ось це, на озвучку тролейбусів чернігівських? Так. Кастингу як такого не було. Мені зателефонував Артем Шолковий, якого ви знаєте, теж як ведучого, і сказав, що є такий хлопець Микита Вікторов, і він в тісному контакті з Чернігівським тролейбусним управлінням і хоче запровадити там систему голосового оповіщення, яка всередині тролейбусу знаходиться, тому що такого в Чернігові вже давно не було. Ну, до цього просто водії озвучували. Так, чули. І то не завжди. У мікрофони. Не чували, я б хотів сказати так. Ось. Потім з'явилися нові тролейбуси, ще до тих 10 закуплених у минулому році, ще вони поза минулого року з'явилися. І він вирішив знайти якийсь голос, він звернувся до Артема, а Артем запропонував йому мене. Микита зателефонував мені і сказав, ну, є така справа, зможеш? Я кажу, ну, спробую, я ніколи це не робив раніше, але, ну, давай спробуємо, давай експериментувати. І, ну, оскільки я працюю диктором на радіо, я озвучую ще рекламу, тобто в мене є якийсь досвід, я вирішив спробувати, і у нас було десь 3 дублі, поки ми не досягли того голосу. Звуку того голосу, ну, тієї подачі взагалі. Голос він один і тембр один, але подача може бути різна. Нам спочатку здалося, що, можливо, я зашвидко кажу, тому що багато пенсіонерів їздить у тролейбусах, можливо, і вони повинні чути все, що говорять. Я зробив трохи повільніше, але від цього, ну, втратилась, ну, по-перше, динаміка, звичайно, втратилась, і по-друге, якось тролейбуса чи якось стало трохи такий роботизований голос. А потім уже я кажу, давай я зроблю так, як я це бачу і чую, ну, спираючись на свій досвід. Я зробив ту подачу і тим тембром, з цією швидкістю, з якою ви зараз усі, а я сподіваюся, ви всі їздите у тролейбусах. Один раз їздила, так. Чуєте ці оголошення зупинок і, ну, до речі, не тільки зупинок, потім Микита звернувся до мене ще, коли були перейменовані вулиці, щоб чернігівці знали про те, які вулиці в нас і на честь кого вони названі, ми зробили такі інформаційні довідки, які лунають якраз, коли тролейбус під'їжджає до зупинки. Ну, тобто там вулиця Кістяківських, як любить Іван Матвієв, ваш хто він, колега, продюсер, так, колега ваш. Вулиця Кістяківських, він завжди так каже, але там насправді вулиця Кістяківських. І розповідається про те, хто такі ці люди і скільки їх взагалі. Я думаю, ви теж можете і не знати. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Ось, ну, я не знаю. Ось рушайте на Бобровицю і там послухайте. Ага, яким маршрутом? 10-м або 11-м. А 10-й є? Є. І 10-й є. Так, до речі, ми сьогодні говоримо про Микиту Вікторова. Він був ініціатором взагалі цього проєкту, якщо можна його так сказати. Ми його ще обов'язково запросимо до нас у гості. І вже поговорено з ним, як він до цього дійшов, як він співпрацював із владою, з Чернігівським тролейбусним управлінням. Ну, а сьогодні у нас лише голос до нас прийшов, так? Голос. Тільки голос. Отже, Андрію, а давай ти нам зараз, ну, прочитаєш своїм голосом, щоб ми, напевно, так, а то я не знали, вірю, що це ти. Це ти. Добре. Я не дуже довіряю. Ага, так, зараз. Добре. Я не думаю, що ця людина рояль у кущах. Так, я не думаю, що він може бути досить серйозним, щоб так серйозно говорити. От давайте нам зараз кастинг Алана Бадоєва. Так, давай. Так, що тут? Так, що там? Давай, читай.
Я займу позу, да. Передаем за проект, знаете, платежку, передаем. Передавайте. То, как Лев Лещенко, лай-ла-ла-ла. Передаем за проект. Ну що ж, давай, поїхали. Кастинг до чернігівського тролейбусу. Команда Алана Бадоєва проведе відбір. Не пройшов. Не пройшов. Поїхали. Ну, хлопков не ждемо вже, да? Все нормально. Команда Алана Бадоєва проведе відбір професійних танцюристів для нового кліпу Макса Барських на сингл «Літа попрошу». Кастинг відбудеться 22 квітня в Києві у Dance Center My Way. Хореографом-постановником відео виступить Денис Стульников, режисером Алан Бадоєв. Ну що, тепер виходячи з вагону, не залишайте своїх речей. Чому з вагону, невідомо. Чому з вагону, якщо з тролейбусу? Так, в мене просто був такий жарт, імпровізація. Ну, на 1 квітня хотіли зробити, але чомусь не вийшло. Таке, наприклад, тролейбус прямує до світлого майбутнього. І так, щоб нікого не зачепити, тому що будуть казати, а де це, а що це? А світле майбутнє, всі ж до нього йдуть і прагнуть. Але не дозволили, так тобі? Не дозволили, чомусь не докрутили. Я думаю, можливо, наступного року щось таке і зможемо зробити. Було б цікаво, але все ж таки наші шановні відвідувачі тролейбусів, їхні пасажири можуть не усі зрозуміти. Не залишайте своїх речей. А от речі ніхто, мабуть, не залишає. Так, Андрій, переходьте тролейбус ззаду. Такого я не чула. Тримайтесь за поручні. Це, Андрій, я зрозумів, це ти. Це ти озвучував. Так. Розкажи, от ти взагалі їздиш на тролейбусах? Так, їжджу. Але не дуже часто, але таке в мене трапляється. У нас, я граю щоде коли, у нас відбувається в базисі... У тролейбусі. Так, в тролейбусі. У тролейбусі гра, так? Так, можна грати, тому що там... На кінцевій, так? Тому що господин ведучий же, можна ж там слухати, що він скаже там. Так, ну все ж таки, ти їздиш багато. Не багато, але все ж таки їздиш на тролейбусах. І коли ти починаєш там, а передайте, будь ласка, за проїзд. Чи не думають зразу, люди всі зразу передають, що це голос тролейбуса каже? Так, мені здається. Я, якщо чесно, ніколи не користувався цим, і, ну, тому що не бачив приводу для цього. Передавати за проїзд, так? Передавати за проїзд, тому що, ну, по-перше, звичайно, тролейбусне управління мені ж зробило подарунок, пожиттєвий, безкоштовний проїзд. Як ветерану труда. Ветеран праці, так? Ветеран туди і ветеран сюди. Ну, от, я не вірю, що ця от людина, цей балабол, скажімо так, може бути серйозним. Ти навіщо розумів? Бути серйозним? Можна ж було озвучити якось «Ей!» Веселіше можна. Зробив, не залишайте своїх речей! А можливо, але чомусь ти так не зробив. Тому що не дозволили, ми поважаємо чернігівців і гостей нашого міста. І тому... Добре. Тролейбус прямує до станції Дарниця. Дарниця? А Київ? А! Жарт. Хто не знає, то... Андрій Соколов ще й дуже гарний КВНчик, він ще й ерудит, він грає у «Щоде коли». А мені цікаво, Андрію, а голосом чого ще ти хочеш стати? Чи кого? Голосом кого – це насправді не таке смішне запитання, як може здатися. Ну, взагалі є така мрія в мене озвучувати кіно, але проте в мене акторської освіти немає, і тому, можливо, тому, це мені так здається, тому мене не беруть у велике кіно. Але дублювати фільми було б цікаво мені. Ну, я так на дуже-дуже аматорському рівні займаюся дублюванням трейлерів, насправді, зараз. Але так, ну, це більше для себе і для... портфоліо. Тому, ну, було б цікаво стати. Якщо ти про актора якогось питаєш, чиїм голосом я хотів би стати, то я не можу сказати. Там же що дадуть, якусь, напевно, може, пташку, на якогось бурундучка або скунса, це можна ж озвучувати. Привіт! Ну, можна ж. Візьміть, будь ласка. Добре, дякуємо, Андрію, що завітав до нашої студії, що розповів нам про такі новини, так сказати. І до нових зустрічей. До нових зустрічей. Побачимось. Бувайте. У тролейбусі.